У сьомій Старокостянтинівській бригаді тактичної авіації імені Петра Франка відбулась чергова льотна зміна. Основна мета польотів підтримання екіпажами бомбардувальників Су-24М, бомбардувальників розвідників Су-24 МР та навчально-тренувальних літаків Л- 39 досягнутого рівня натренованості. Пілоти і штурмани бригади виконали завдання з обльоту авіаційної техніки, підготовки на клас, перевірки за видами льотної підготовки в районі пілотажу і за маршрутами. За підсумками льотної зміни командир високо оцінив роботу інженерно-технічного складу, підрозділів батальйону аеродромно-технічного забезпечення, батальйону зв'язку та групи керівництва польотами.